У Києві, у своєму скромному маєтку, що зараз знаходиться по вулиці Саксаганського, композитор Микола Лисенко створив геніальну оперу за повістю Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Саме в цих стінах було написано головний твір творчого життя Миколи Віталійовича, оперу «Тарас Бульба». Петро Ілліч Чайковський, якому Микола Віталійович демонстрував цю музику, запропонував свою допомогу в постановці цієї опери на російській сцені. Навіть було розписано виконання кожної партії видатними російськими співаками. Але на заваді цьому стало те, що Миколі Віталійовичу запропонували перекласти оперу російською мовою. Лисенко не був русофобом. Довгий час він навчався в Петербурзі і товаришував з багатьма провідними діячами російської музичної культури. До вас живає фотографія Миколи Віталійовича в період його петербурзького навчання. Але він був патріотом. І саме українською мовою мусив звучати його Тарас. Кові подобає просвітити першу розум і добром навити серце, що міцнашоє на світі, наша віра православна, наша мати Україна, наше змучене поспітство, що міцнав за що стояти, що Миколи Віталійовича Лисенка «Тарас Бульба» пов'язано стільки легенд, стільки справжніх історій, стільки подій, навіть воєнних, уявіть собі. І все одно, як би не складалася доля цього твору, він назавжди ввійшов в історію української музичної культури як вершинний твір оперного жанру. А починалося все ось з цього малесенького лібрето, написаного рукою Михайла Старицького, бо троюрідний брат і найближчий, найщиріший побратим творчий Лисенка Михайло Петрович Старицький був автором більшості творів, лібрето більшості оперних творів Лисенка, і в тому числі, звичайно, Тараса Бульби. Датований оцей малесенький зошит 1 листопада 1880 року.
З цього почалося 10 років дуже копіткої творчої праці. Як згадував Михайло Петрович, він лібретто написав за 2 тижні. І протягом місяця Лисенко написав майже цілий перший акт. Але попереду було 10 років. Взагалі дуже важко зрозуміти, коли Микола Віталійович при його колосальній педагогічній загрузці, при його громадській роботі колосальній, при тому, скільки він взагалі написав творів, ну не можна зрозуміти, коли він встигав сівати отим своїм маком рукописи нотні за своє життя. І от 10 років триває робота над клавіром опери «Тарас Бульба». Але після цього іще майже 5 років триває оркестровка твору. І під час цієї роботи, знову ж таки, от зберігся такий лист Миколи Віталійовича Лисенка. Тараса закінчив, оркеструю до перва. Але робота так гайно йде, і далі йде перелік всіх справ. Я і в дирекції театрів, я і в інституті шляхетних дівчат, я викладаю там, я їжджу з концертами, а ви уявіть, що за Лисенком завжди з року в рік міняється склад, але іще були величезні хори, з якими він давав великі хорові концерти. І от в цьому бурхливому своєму режимі робочому Микола Віталійович пише Тараса Бульбу. Величезну оперу на 5 дій. Ось початок, ось перша дія, перший рукопис Лисенка, переписчик. Але всі, абсолютно всі міточки щодо того, що відбувається на сцені, все написано, от навіть ось така вклеєчка рукою Лисенка. Це сцена біля братського монастиря. Опера була зроблена. А потім уже йшла оркестровка, і оркестровка дуже прискіплива. І от одна з легенд, яка існувала з приводу Лисенкового Тараса Бульбу. Певний час, в радянський час, його звинувачили в тому, що він не спромігся написати до кінця, оркеструвати оперу, написати партитуру. Річ в тім, що остаточний варіант партитури був переданий родині Ідзиковських, видавництву Ідзиковських, і коли нащадки виїжджали до Польщі, то не тільки Лисенкову цю партитуру, а дуже багато творів українських композиторів у Львові відкупив митрополит Андрей Шептицький. І ось ці рукописи, ось весь цей Тарас, який у нас є, він із збірки Шептицького. Причому більше того, ці рукописи в 39-му році, коли приєднали Галичину до України, їх вивозили з архіву Шептицького, і люди просто на возі побачили руку Лисенка. Причому там були не тільки українські твори, там не буду зараз казати точно, але навіть щось рівня Ліста, Бетховена, ну колосальна нота збірня була і не тільки нотна. І от там знайшовся Тарас Бульба. І у нас ось ця партитура вся майже, крім останньої 5-ї дії. А 5-ю дію нам лише у Львові дозволили перезняти на фото. І ось ця 5-я дія оркестрована власноручно Лисенком із зазначенням, як завжди він це робив, із зазначенням дати закінчення оркестровки, вона зберігається зараз у музеї Стефаника у Львові. Так що оперу Лисенко закінчив. Тараса Лисенко і Старицький не побачили на сцені. Але, знову ж таки, опера була закінчена. Уже в 1886 році, маючи, очевидно, і фрагменти оркестровки, Микола Віталійович вперше в своєму концерті щорічному ставить кілька уривків із Тараса Бульби, причому великих уривків. І ми маємо всі підстави вважати серед тих, хто перші співали Тараса,
Ми повністю маємо право рахувати там і Шаляпіна. Шаляпін приятелював із Старицьким. Ну, це відомий факт, що Федір Іванович починав в трупі Деркача на Волзі, в українській трупі. Грав, співав у хорі «Ой, не ходи Грицю» з Старицького в п'єсі. І взагалі вони дуже були подібні, вони обоє були гігантами, надзвичайно талановитими людьми. Старицький мав прекрасний голос, і у нас немає підтверджень документальних того, що Федір Іванович бував в цьому домі у нас, у Лисенка. А от те, що він бував тут в сусідньому, в 93-му номері, де тепер музей Старицьких, це є і спогади, і відомо це було. І акомпонувала там Шаляпіну Софія Віталіївна Старицька, дружина Старицького, але рідна сестра Миколи Віталійовича Лисенка. В 1903 році Шаляпін був в Києві, захворів і повідомляє, що він уже одужав, згоден взяти участь у Шевченківському концерті і просить передати йому Лисенкові ноти, в тому числі арію Тараса. Гей, Літавар! Тараса Бульбу, як ми тепер кажемо, писалося в ящик, в шухляду. Всі пропонували Лисенку, пізніше Римський-Корсаку, всі пропонували Лисенку допомогти з постановкою Тараса на російській сцені оперній. Української як такої оперної сцени не існувало. Але стримувало, очевидно, все-таки питання української мови. Це було дуже принципове питання для Лисенка, для Старицького, для їх оточення, для членів старої громади. І врешті все-таки Петро Ілліч Чайковський умовив Лисенка. Було зроблено переклад. До речі, ось це лібрето, про яке вже ми згадували, це свідок от того слухання опери Лисенкової Петром Іллічем Чайковським.
Тут зроблено такий планчик розподілу ролей у виконанні відомих співаків, які брали участь і в Лисенкових концертах дуже часто, і у Чайковського виставах, і все. І от Тарас запланований або Стравинський Федір, або Серебряков. Остапа мав співати Яковлєв, а Андрія – Фігнер. Річ в тім, що чому навіть такий співак, як Фігнер, мав співати для нас, в принципі, не головну роль. Річ в тім, що Лисенко написав зовсім іншу оперу, не ту, яку знаємо ми зараз. Так, там є великі хори, це народна музична драма, але в основі була лірична вся історія Андрія і Марильці. Питання права на кохання. Викреслено польську дію з надзвичайно красивими, мелодичними, ніжними, ліричними фрагментами. Ця дія не йде. Йде уже тільки під час облоги Дубно, невеличка польська сцена. А вся лірика, вся друга дія, вона просто випала з Лисенкової опери. Ще одна із, так би мовити, історичних проблем цієї опери. В радянський час її було рекомендовано редагувати. Рекомендовано редагувати тому, що один з таких основних закидів був, що це таке? Що це у вас за композитор Лисенко, що він не зміг написати «Спалення Тараса Бульби»? Напишіть. Рильський писав лібретто, Лев Миколайович Ревуцький писав, так би мовити, мелодичну редакцію робив і оркестровку, повну переоркестровку, вже на великий оркестр, бо Лисенко не мав можливості спілкуватися з такими оркестрами, які зараз, не кажучи про симфонічні, у нас в оперному театрі. Оркестровку робив Борис Миколайович Лятошинський. І вони написали сцену спалення Тараса. Правда, в одному з концертів в 1904 році в Харкові під час святкування 35-річчя Лисенкового ювілею, там в рецензії на цей концерт написано, що сцена спалення Тараса вдалася не дуже, бо було небагато людей на сцені. Але жодних лисенкових чернеток сцени спалення Тараса не знайдено. Можливо, це був якийсь варіант, абсолютно незрозуміло, але така програмка існує. Тобто питання, очевидно, колись стояло. Але давайте візьмемо до уваги те, що перша писалася українська національна музична драма.
Як могли собі дозволити члени старої громади Лисенко і Старицький, люди, які життя поклали на відродження національної самосвідомості, на відродження самовизначення власне більшості людей, як вони могли, дбаючи, мріючи про колишнє, от аж тепер воно збулося, створення української незалежної держави, першого оперного героя спалити. Тому була ось така написана сцена фінальна, сцена взяття Дубного. І Остап лишається живий, і Тарас Бульба лишається живий. А гине тільки Андрій. Лисенко, як знаємо, Тараса на сцені не побачив. Свого часу, коли в 40-ві роки вперше повезли Тараса Бульбу в Петербург, диригував Рахлін. І в мене в родинному архіві залишився лист мого діда Михайла Скорульського, композитора, до його вчителя по Петербурзькій консерваторії, зятя Римського-Корсакова Максиміліана Штейнберга. І от Скорульський радить Штейнбергу піти послухати Тараса Бульбу саме тоді, коли диригує Рахлін. Він каже, тоді ця опера мусить називатися інакше – «Настя Бульба». Бо так, як співає Литвиненко Вольгемут цю партію під проводом Рахліна, це зовсім інша опера. При тому, що співав Патержинський. Брався до постановки «Кошець», брався до постановки «Курбас». Деникін спалив театр напередодні прем'єри. Збереглися тільки ескізи Петрицького. Геніальні ескізи в стилі українського модерну, які обійшли весь світ. На жаль, вони не в нас, вони в театральному музеї, у нас же в Києві. Петрицький взагалі тричі малював Тараса Бульбу. Вдруге він малював в 30-ті роки, ось до переробленої цієї постановки. І потім він зробив уже на початку 50-х років те оформлення, яке сьогодні і не без участі музею, можна побачити на сцені нашої національної опери. Воно найбільш вдало співпало стилістично із музикою Лисенка. В ньому немає якихось більш, воно і не натуралістичне, і немає якихось таких суто заакадемізованих характерних рис. І от якраз воно співпало з музикою Лисенка. Річ в тім, що це було просто знищене оформлення. Були варіанти багато, ну, скажімо, три варіанти на нашій сцені, на київській, були цієї постановки. І, до речі, був невідповідний сценічний варіант оформлення до ось цієї постановки, про яку я кажу, Турчака. Настільки, що запросили оперу в Німеччину, але поставили умову змінити оформлення. Музей підняв питання, щоб до 92-го року, до 90-річчя дня смерті Миколи Віталійовича, а в цьому ж році відзначалося 150-річчя дня народження Лисенка в березні, щоб відновити сценографію Петрицького. Директором був тоді Дмитро Миколайович Гнатюк. Підтримав Лев Миколайович Венедиктов. І попри дуже багатьох солідних науковців і мистецтвознавців, ми виграли цю справу. Учень Петрицького Юрій Петрович Біланенко відновив по тих ескізах, які були у нас маленьких в програмці. По двох макетах, які збереглися, один у нас, другий в театральному музеї. По фотографіях з персонажами, по своїй пам'яті, бо він тоді як виконавець писав ці ескізи, писав ці декорації, і вдалося відновити повністю сценографію Петрицького. І це прислужилося не тільки опері, яка іде, ну от тепер це закінчений твір сценічний, але це прислужилося і до сторіччя Петрицького, бо це виявився єдиний живий зразок сценографії найгеніальнішого театрального художника України.
Старицький дуже добре сказав, що Лисенко – це геройство, помножене на все життя. Це людина, яка, до речі, він мав прекрасний літературний хист. Може, навіть легшу мову, легший стиль, бо по листах хоча б, і по деяких його літературних зразках. Може, навіть більше обдарування літературне, ніж Старицький. Але він із своєї середи, із свого оточення, із членів старої громади, він найбільше мав музичних здібностей. І він поставив собі за мету, і він кандидат природничих наук, крім іншого. Він захистив кандидатську дисертацію як натураліст, як біолог. Але він поставив себе за мету бути музикантом. І він цій меті підпорядкував все. І як би не було, він залишиться взірцем. Взірцем самопожертви врешті. Бо йому пропонували після закінчення Лейпцигської консерваторії піаністичне турне. Це був один з кращих піаністів-віртуозів не тільки на Україні, а можливо в Європі тогочасній. Але людина відмовилася від цього. Коли він закінчував Петербурзьку консерваторію, коли він вчився у Римського-Корсакова, йому пропонували посаду капельмейстера в частній опері приватній з перспективою переходу на імператорську сцену. А хоровий диригент він був теж один з найталановитіших в цю епоху. Він знову відмовляється, він повертається до України, де при ньому тричі виходять укази, які забороняють не просто українську мову, а повністю існування України і української культури. І людина все життя з цим бореться. Дай нам Боже, щоб у нас були сьогодні люди, які могли би такий талант такого масштабу так свідомо покласти на терени української культури і українського поступу. Бо ці люди продукували те, що ми сьогодні маємо, що сталося в 91-му році, врешті, коли ми одержали незалежну українську державу. Наскільки важливою була в житті Миколи Віталійовича опера «Тарас Бульба», можна судити хоча б з того, що свого першого сина він назвав ім'ям Остап, головним ім'ям головного героя цієї опери. Цей образ дуже імпонував Миколі Віталійовичу. Його захоплювала відданість Остапа, патріотичні ідеї, його стійкість, його мужність. Те, що він постраждав, до речі, за свої погляди, це все дуже надихало Миколи Віталійовича. І взагалі він працював над оперою з надзвичайним натхненням. Він віддавав цьому твору увесь свій невеличкий вільний час. А він у нього з'являвся лише вночі. Про що він казав в своїх листах, що працюю лише уночі, коли усі геть обляжуть. Чому композитор присвятив такий величезний відрізок свого життя саме цьому твору? Дехто скаже, що дуже цікавий історичний сюжет, він дозволяє композиторові розкрити свої музичні задуми. Але справжня відповідь на це запитання лежить в історії лисенківського роду. Про це колись було заборонено казати. За часів Радянського Союзу ця тема була закритою. А саме тема того, що Микола Віталійович Лисенко належав до старовинного українського козацького старшинського роду. Зберігся герб з дуже простою козацькою символікою – стріла і шабля. Бо лисенківські предки були професійні військові. Навіть включно з його батьком Віталієм Романовичем усі носили шаблю і цим стверджували національні ідеї. Микола Віталійович був перший, хто свідомо змінив професію і замість української козацької шаблі обрав собі олівець композитора та диригентську паличку виконавця. Напевно, що він зрозумів, що Україні зараз потрібна саме така боротьба, боротьба за національну культуру, за ідею в національній музиці, ствердження композиторської школи. А зверненням до сюжету Тараса Бульби Микола Віталійович зробив величезну справу. Він реанімував свою генетичну пам'ять. Він звернувся до своїх джерел, він звернувся до своїх коренів. Він відродив у собі
Він відродив цією музикою те, що жило в його серці, незалежно від нього. Багато критиків погоджуються на тому, що Лисенко дуже цікаво розкрив теми козацького побуту. Надзвичайно геніальною сценою є сцена обрання Кошового, яка виписана з дуже високою точністю етнографічною. Микола Віталійович віднайшов це своє коріння, яке було трошечки припорошено роками, припорошено століттями тої сивої давнини, нащадком якої Микола Віталійович став. І саме в цій опері він так яскраво розкрився. Thank you.
коли я в 46-му році послухав цю оперу на сцені, отут в цьому театрі, виконання мого вчителя, мого улюбленого вчителя Тараса Бульби, Тарас Бульба, в ролі Тараса Бульби, Івана Сергійовича Потаржинського. Це незрівнянний актор. Незрівнянний. І по голосу, і по емоціям, і по розуму, і по трактуванню образу. Це незрівнянний актор. Це на мене дуже таке справило враження, що я не зможу пройти через цю драму. І я молився перед Іваном Сергійовичем. Я хотів співати так, як він співає. Я хотів грати так, як він грає. Переживати ту трагедію, коли я став солістом театру. І мені запропонували, як молодому актору, співати цю роль. Це було надзвичайно. І тоді я виступав з таким знаменитим нашим співаком тоді, це Роменський. Це був славний співак, але він вже трошки вік у нього перейшов, такий енергійний. Він, ну, як кажуть, не мав тої сили, от дух того Тараса Бульби. Після цього вирішили поновити спектакль. І за цю роботу взявся Володимир Скляренко. Володимир Михайлович – дуже такий знаний режисер, досвідчений, старша людина вже була. Він, це мій учитель по режисурі був. І вибрали мене і ще такого молодого співака Тимохіна. Він якраз дуже вписувався. І співав, тоді теж знаменитий бас. Борис Замиря. Я пам'ятаю оцю сцену, коли вбиває. Це була надзвичайно тяжка сцена. А після цього я виходжу і співаю над трупом «Що ти вчинив?». І ви знаєте, я дуже переживав. Я по-справжньому переживав. Тому коли я кінчав там ефектна така нота остання на соль йшла, і вона мене, слава Богу, виходила дуже гарно. І оце, ви знаєте, це багато емоцій, переживання. Коли я закінчував, я кидався в обійми батька, тобто Гамирії, а він мені говорив спокійно, тому що моє тіло тремтіло. Спокійно, спокійно, не переживай так. І думаю, це неможливо, це неможливо. Oh,
Тарас Бульба спектакль, который наилучшим и наивысшим образом подтверждает украинскую классику, украинскую оперную классику именно в творчестве Лысенко. Потому что из всех его опер это наиболее яркая, наиболее романтичная, наиболее совершенная по своим и драматургическим свойствам, и музыкальным. Недаром, так сказать, она привлекала внимание очень многих. Сама тема не только украинских композиторов, не только русских, а мы знаем, что и западноевропейские писали оперы, композиторы писали на этот сюжет. Но дело в другом. Меня всегда удивляло, что украинские оперные театры не обращались к этой опере. Ведь фактически, кроме Киевского театра, в последнее время только Харькова поставила, а так не было нигде. И это очень удивительно и совершенно не соответствует той идее, которой надо поднимать именно уровень украинского оперного искусства. С чем связано было сегодняшнее, нынешнее прочтение? После редакции Летошинского Ревуцкого опера приобрела европейский, можно сказать, так сказать, уровень, европейские нормы и драматургические. Неудивительно, что после постановки Николая Васильевича Смолича, отца Дмитрия Николаевича, этот спектакль шел в опере, но с приходом нового руководства в лице Климова Александра Ивановича, Владимира Михайловича Склиренко, эта опера в первую очередь их заинтересовала, и мне очень понравилось, и очень, так сказать, было нам всем очень приятно и престижно, что на Тараса Бульбу, учтите, что в то время был Раменский, в то время был Гмыря, в то время был и Подожинский, но еще наши басы украинские, они пригласили на роль Тараса Бульбы Кривченю из Большого театра. Это было очень выразительно и очень, я вам должен сказать, что это на самом деле был Тарас Бульба. Если бы, так сказать, видели режиссера, которые хотели сейчас приглашать Депардье на Тараса Бульбу, они ни минуты не задумывались, чтобы был Кривченя. Это был настоящий колоритный Тарас Бульба, знаю все истоки, вот это казацтво всего, его общий вид, вообще манера поведения, актерские дарования. И в сочетании с хорошим ансамблем Лариса Архипна пела. Ну, это состав был исключительный. Марильша пела Чевдар, Гнатюк и Иванов пели Андрея и Остапа. То есть состав был великолепнейший, просто великолепнейший. И этот спектакль очень долго имел, так сказать, продолжение свое. То, что сейчас осталось, это, конечно, уже третий, четвертый вариант постановки. Это совершенно далеко от того и от состава. Понимаете, при всем том, когда называешь фамилию Гмыря, Раменский, то все остальное уже, понимаете, как-то другой материал. Это люди были очень театральные, знающие весь этот ансамбль, умеющие создать актерский ансамбль. Сцена прощания, когда уезжают Насич, уезжает Андрей и Остап, это невозможно было в исполнении Руденко, Ларисы Архиповны, это было совершенно потрясающе. Дирижер Александр Иванович Климов, он был главный дирижер, и он вел этот спектакль. Хормистр Колесник был и я, вдвоем мы были. Мы в то время очень много работали вдвоем, много спектаклей было, в том числе и Тарас Бульба. Состав был очень хороший. Як тяжко Тарас ішов на сцену. Ну, знову ж, у нас вдома, після відвідин ЦК Комуністичної партії України, був Стефан Васильович Турчак, який слізьми розказував моїй мамі, про те, що він тільки що витримав чергову розмову, в якій переконував, що він, поляк, береться ставити Тараса Бульбу, і від цієї постановки стосунки Радянського Союзу з Польською Республікою не погіршаться. Через це перейшли Турчак з Венедіктовим і Смолячем. І слава їм і честь. Тарас Бульба дирижував Сімеонов. Він робив свою редакцію, він робив кое-які там купюри, сокращення. Дирижував Пирадов. Тобто фактично всі основні дирижери театру, всі дирижували. Турчак дирижував, прекрасно дирижував. Это была романтика настоящая, это был тот дух, который необходим в спектакле. Приехали импресарио отбирать на фестиваль в Висбаден.
послушали ряд спектаклей, сказали, вот это берем Тарас Бульбин, это этнография, мы не, по названию, мы не возьмем, потому что это другой жанр, у нас классика. И поехали в аэропорт. Приехали в аэропорт, там дикий дождь. И самолет отменили на следующий день. Они вернулись в Киев. Куда? Конечно, в театр. А было запланировано 5 спектаклей, и последний Тарас Бульба для них. И они приехали как раз, когда закончился первый акт. Они послушали второй акт «Сич», а тогда шла она здорово. Они подняли такой крик и шумность и поставили спектакль. Это был единственный случай, когда выехал украинский спектакль на такой высокий европейский классический фестиваль. И они уже не забыли о том, что это этнография, это был настоящий спектакль. Но самое главное не это. Когда окончился спектакль, мы полчаса не могли пройти от театра к своим автобусам, которые стояли, потому что вся площадь бурлила этим народом. Приехали из Австралии, приехали из Нидерландов, приехала вся Европа. Из Италии очень много украинцев приехало, и когда услышали этот спектакль, мы когда шли, отрывали пуговицы, давали что-то, ручки отобрали, какой-то сувенир, там что-то. И говорит, если бы приехали вот к нам, бы, значит, даже в Австралию, вот только одни Тарас Бульба, бы целый месяц больше ничего не делали, только Тарас Бульба показывали. Там много очень украинцев, и чудесные спектакли, все, овации были, все. Это был на самом деле, это был единственный случай, когда выехал спектакль. Но это был хороший спектакль.